Луганське щастя знову під обстрілами. Бойовики б'ють з окупованої Веселої гори. Двічі поцілили в ТЕС. Міни влучили в розподільник. Місто лишилося без води. Так розказав новинам на першому представник обласної адміністрації Ярослав Галас. Вечора обстрілювали місто Щастя з Веселої гори. Причому не саме місто, а теплоелектростанція. Вона десь за 1,5 кілометри від міста, і в прямі влучення є відкрите розподільче обладнання. Там дві міни вибухнули, і одна міна поцілила в дах турбінного цеху. Були пошкодження, але не критичні, тому електроенергію не припиняли подавати. Цілу ніч вода в Щастя не подавалася. Над ранок тільки зробили ремонт, відновили подачу води.